Напевно, зараз найкращий час поговорити про інших людей. Ви говорили про тригери, про каву з мамою. Багато хто впевнений, що вони можуть досягти успіху або стати щасливими завдяки іншим людям. Що ви про це думаєте? Ну, один із типів людей, яких я тестую в цьому тесті, це ті, хто хочуть подобатися за будь-яку ціну. Вони зазвичай дуже натхненні, вони хочуть зробити щось неймовірне зі своїм життям. Але в ту хвилину, коли мама кидає на них той самий погляд, чи колега щось каже, це піднімає всі їхні проблеми, і вони пояснюють собі, що не можуть рухатися вперед. Це може бути тому, що вони вірять у те, що кажуть інші. Якщо вони говорять щось на зразок, ну, ти не можеш цього зробити, або їм просто не подобається постійно це чути, і всім незручно у цій ситуації, тому ці люди поступаються та йдуть на компроміс зі своїм баченням. Отже, очевидно, у цій ситуації ніхто не виграє. Зрозуміло, що вони роблять це, щоб зберегти світ, або щоб іншим було комфортно, але це знову призводить до того, що насправді нікому не комфортно. Ці люди не скажуть вам нічого поганого з приводу вашого бачення, якщо ви більше не говорите про це. Але вони все ще застрягли у своїй обмеженості, і, звичайно, ви просто відмовляєтеся від усього, для чого ви насправді тут, щоб зробити когось іншого щасливим. Тому я завжди кажу людям у такій ситуації, що важливо піти на цей рішучий крок, тому що так ви залучите абсолютно нових людей. Коли ви рішуче увійдете в цей новий спосіб життя, у нового себе, ви природно залучите нових людей, які будуть налаштовані на цю хвилю. І це не ті люди, які у вас сумніваються та кажуть, що ви не можете ще зробити. Це люди, які радіють тому, що ви робите. Тепер всі ці інші люди, вони або надихнуться тим, що ви зробили, і скажуть, можливо, в цьому щось є. Ми не хочемо на це розраховувати, але це було б чудово. Або вони просто повернуться до свого життя і робитимуть щось своє. Але це не ваша турбота. Дбати про те, щоб вони були в порядку емоційно, тому що багато людей дуже віддані своїй позиції, незважаючи ні на що. Вони ніколи не зміняться. Тож вам вирішувати, чи жити своїм життям, чи формувати нову групу, тому що стосунки постійно розвиваються. Люди постійно приходять і йдуть із вашого життя. Ми маємо певну соціальну конструкцію. Це стосується не всіх культур, але деяких, де «О, ні, якщо дружба закінчується, це жахливо». Або якщо закінчуються стосунки, шлюб чи щось інше, або якщо ви не розмовляєте зі своїми батьками, це жахливо. Але якщо ці люди в вашому житті буквально заважають вам бути тим, ким ви повинні бути, їхня корисність вичерпана. І мені все одно, чи то твій батько, чи хтось ще, тому що твої батьки можуть допомогти вам вижити і направити вас у потрібному напрямку, але коли ці люди говорять вам, ким ви можете і не можете бути, через їхні власні погляди на життя, час рухатись далі і подивитись, що станеться. Це справді важко для деяких людей, а деякі люди не можуть цього зробити. Але це знов-таки просто переосмислення. Я хотів би бути поряд із людьми, яким подобається те, що я роблю, які надихаються тим, що я роблю, поряд з якими я можу процвітати, рости, експериментувати ще більше і грати у велику гру, замість того, аби завжди почуватися маленьким і пригніченим. Бо саме так вони бачать мене через свою обмежену призму. Це дуже надихає. Я на 100% згодна з тим, що ви кажете. Іноді це дуже важко, але коли ми це робимо і коли знаходимо своє плем'я, звичайно, ми відчуваємо себе по-іншому. Здається, що ми починаємо жити зовсім іншим життям. Ми стаємо тими людьми, якими хочемо бути приблизно в 10 разів швидше. Набагато швидше. Це те, що мені подобається в темі про нейропластичність та зміну мозку, на відміну від спроб змусити людей зрозуміти закон тяжіння. Адже закон тяжіння має так багато нюансів. Я маю на увазі, що це квантова фізика, що на це впливає дуже багато факторів. Тепер весь мій меседж – це одне речення, ви можете змінити свій мозок, і ніхто з цим не сперечається. Сьогодні немає жодного вченого, який би сказав, ні, ви цього не можете, правда? Суперечки щодо того, чи це працює, недоречні. І те, як змінюється ваш мозок, досить просто та зрозуміло. За допомогою повторення. Це, здається, найпростіша концепція з тих, що ви чули, а люди хочуть ускладнювати все. Вони просто хочуть ускладнювати. Але насправді це схоже на вивчення усього іншого. Якщо ми хочемо вивчити нову мову, у нас є на те причина. Особливо, якщо це станеться не на ранньому етапі в житті, не тому, що ми створені для цього, а коли ми вже дорослі, нам потрібно вивчити іспанську для роботи чи чогось іншого. Ми маємо цього навчитись. Ми збираємося здійснити цю подорож, вона важка, ми помиляємося, а потім у нас виходить, а потім ми робимо 2 кроки назад, і це засмучуємо, хочемо все кинути. Це нормально. А потім згодом ми вже говоримо іспанською, ми переналаштували себе. Тут процес такий самий. Але замість того, аби стати носієм іспанської мови, ви стаєте будь-ким цією покращеною версією себе, як би ви це не називали.
Ви практикуєте це так само, як практикуєте іспанську. Ви починаєте щось, у вас є бачення, ви репетируєте, а потім ви пробуєте це, пробуєте в реальному світі і дивитеся, що відбувається. Це може працювати не зовсім так, як ви собі уявляли. Швидше за все, так і буде. Таким чином, ви можете отримати зворотний зв'язок і зрозуміти, може, це не те. А якщо це не те, ви запитуєте, чого я можу навчитись у цій ситуації. Потім вносите корективи та продовжуєте пробувати. Так само, як коли ти вчишся ходити, падаєш. Ви ж не кажете, всесвіт не хоче цього для мене. Ви не кажете, що залишитесь тут на підлозі. Ви продовжуєте далі, бо це навіть не підлягає обговоренню.